Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Кабінет міністрів продовжує працювати 24/7 для нашої перемоги, для перемоги України. Днями я озвучував 9 основних напрямків роботи уряду в умовах воєнного стану і війни проти Російської Федерації. Одразу два напрямки з цих 9 стосувались соціальної політики і допомоги тимчасовим переселенцям. І президент, і уряд з перших днів повномасштабної війни обіцяли допомогу грошову, допомогу з житлом, допомогу з роботою. Ми тримаємо слово, відповідні програми працюють, частина з них вже реалізована. За останні 3 місяці профінансовано соціальних виплат 78 мільярдів гривень. Державна допомога сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, особам з інвалідністю. Всі зобов'язання держава виконує, все виплачуємо. В березні на 14% було проіндексовано пенсії всім нашим пенсіонерам. Це плюс 400 гривень в середньому до пенсії. Крім того, в кінці березня ми почали виплачувати пенсії авансом на квітень місяць. Мова йде про ті області, де активно ведуться бойові дії. Частина пенсіонерів вже отримала свої кошти. Це приблизно 2 мільйона людей. Всі решта отримують їх найближчими днями. Вчора був останній день, коли можна було податися на програму «єПідтримка», в рамках якої виплачувалось по 6,5 тисяч гривень тим, хто втратив роботу. Отримали майже 5 мільйонів заявок. Виплати склали 22 мільярда гривень. Їх отримали майже 3,5 мільйона людей вже. Ця успішна програма вже допомогла багатьом нашим громадянам. Наступна програма, яка стартує сьогодні, це робота для внутрішніх переселенців. Ми починаємо приймати заявки від бізнесу, який бере на роботу внутрішньопереміщених осіб. По 6,5 тисяч гривень ми будемо виплачувати за кожного працівника для того, щоб люди отримували 6,5 тисяч гривень і могли отримати роботу в тих бізнесах, які готові сьогодні працювати в умовах воєнного стану. Тобто програма «єПідтримка» перейшла в іншу програму через зайнятість наших внутрішньопереміщених осіб, через зайнятість наших переселенців. Ми також будемо виплачувати цих самих 6,5 тисяч гривень. Реєстрація внутрішніх переселенців так само продовжується. Наразі в органах соціального захисту зареєстровано 260 тисяч людей. На основі цієї реєстрації держава буде виплачувати по 2 тисячі гривень дорослому і по 3 тисячі гривень дитині чи особі з інвалідністю. Це будуть щомісячні виплати. Для того, аби їх отримати, необхідно стати на відповідний облік. Тому закликаю тих, хто переїхав, тих, хто потребує цього, реєструйтесь. Окремо відзначу ситуацію по житлу для переселенців. Програма «Прихисток» працює. Тим, хто прийняв у себе внутрішніх переселенців, ми будемо компенсовувати кошти на оплату комунальних послуг. Наразі є вільні та безкоштовні місця для майже 10 тисяч переселенців. Заходьте на державний сайт «Прихисток», там ви зможете знайти всю необхідну інформацію. Сьогодні приймемо рішення про збільшення розміру резервного фонду на 73,3 мільярда гривень. Ці кошти будуть перерозподілені з інших бюджетних програм та направлені в першу чергу на забезпечення ключових потреб нашої армії та й нашої економіки. Все для фронту, все для перемоги. Це нова державна політика, яка допоможе нам швидше завершити війну. Стратегія роботи сформована, всі знають, що робити. Роботи багато, тому працюємо максимально ефективно. Це стосується всіх міністерств і відомств. Дякую всім за увагу. Переходимо до розгляду нашого сьогоднішнього порядку денного. Отже, шановні колеги, порядок денний вам розданий, він перед вами. Прошу ознайомитись. Якщо є зауваження або пропозиції до порядку денного, прошу їх озвучити. Немає зауважень, пропозицій, порядок денний опрацьований. Прошу проголосувати, затвердити порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую, проти, утримався. Немає, рішення прийнято.